На 9-му каналі «Час місцевих новин». Мої вітання. Я Артур Терещенко. І сьогодні у випуску. У Дніпрі пролунав останній дзвоник. Вперше в історії – дистанційно. Як святкували закінчення школи в режимі онлайн? 28 дітей та 20 працівників. У П'ятихатському районі закрили школу. Подробиці історії у спеціальному репортажі 9-го каналу. За час карантину у Дніпрі заговорили навіть стіни. Стріт-арт, вандалізм чи все ж таки мистецтво? Вісті з передової. На Донбасі за минулу добу російські найманці 7 разів порушили режим тиші. Унаслідок обстрілів втрат серед українських військових немає, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. За даними розвідки, українські військові ліквідували одного окупанта, ще 4 поранили. Від початку цієї доби на Донецькому напрямку зафіксували 2 обстріли. Поблизу Кримського, що на Луганському напрямку, окупанти тричі обстріляли опорні пункти підрозділів об'єднаних сил у період з 16-ї години до 18:30. Спочатку з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а згодом з мінометів калібру 120 мм, випустивши 13 мін. На Донецькому напрямку в день біля Павлополя лунали ворожі станковий протитанковий гранатомет і великокаліберний кулемет. 10 нових випадків коронавірусної хвороби виявили в області за останню добу. Одна людина з Дніпра померла. Загалом за час пандемії в Дніпропетровській області зареєстрували 930 випадків коронавірусу. З початку епідемії в регіоні провели понад 15 тисяч лабораторних досліджень. 261 людина одужала, що складає 28% від всіх випадків зараження. На самоізоляції знаходяться 570 пацієнтів, а 79 – госпіталізовані. Хвороба протікає у легкій формі, і в переважної більшості інфікованих саме легкий стан захворюваності. Це 603 особи. У 38 людей середня ступінь важкості, і 8 пацієнтів знаходяться у важкому стані в нашій області. 4 хворих на COVID-19 підключені до апаратів ШВЛ. В Україні за минулу добу коронавірус підтвердили у 429 осіб, з них 66 – дітей та стільки ж медичних працівників. Госпіталізували 106 пацієнтів та зафіксували 10 летальних випадків. При цьому одужали 495 українців, і це рекордна кількість одужавших. Загалом за час пандемії в Україні захворіло 22 811 осіб, одужали 8934. За попередню добу здійснено 10 533 дослідження методом ПЛР. Хотів би зауважити, що це така дуже гарна вже в нас тенденція, коли кількість одужавших перевищує кількість людей, які захворіли. 20 тисяч костюмів біозахисту закупили для медиків регіону. На це з обласного бюджету виділили 11 мільйонів гривень. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної адміністрації Олександр Бондаренко. Костюми купували в Кореї. Це м'які та легкі комбінезони з трикотажними манжетами на рукавах. Вони оброблені антистатиком. Клас біологічного захисту – 4-й. Костюми роздали госпітальним базам Дніпропетровщини. Таких в області 19. Вагон 19-го трамваю загорівся 29 травня на вулиці Ударників у Дніпрі. Загасили його о 16-й годині. Коли рятувальники прибули на місце, пасажирів всередині не було, тож від вогню і диму ніхто не постраждав. Але гасити пожежу в електротранспорті одразу не можна. Довелося чекати, поки знеструмлять увесь вагон. Департамент благоустрою та інфраструктури міської ради Дніпра через систему «Прозоро» обрав підрядника, який буде чистити озеро у парку імені Глоби. Це приватна фірма «Пентагон.UA». Заснована у квітні 2018 року, вже за місяць перемогла у закупівлі для того ж таки Департаменту благоустрою та інфраструктури міськради Дніпра.
Загалом Пентагон ЮА переміг у 40 тендерах. Усі замовлення від Дніпровської міської ради. Відомо, що фірма фігурує у 5 кримінальних провадженнях. Чисте озеро в парку міському бюджету обійдеться у майже 6 мільйонів гривень. А участь у тендері, згідно із сайтом «Прозоро», взяли два підприємства – КП «Гідроспоруди» Дніпровської міської ради та «Пентагон ЮА». Переможці запропонували вартість робіт на 9 тисяч гривень нижчу. Купальний сезон стартує 1 червня, але на пляжах області він розпочнеться із запізненням. І не через погоду. Офіційних пляжів у регіоні 13, по 3 в Дніпрі та Кривому Розі, по одному в Новомосковську, Павлограді, Нікополі та Апостолівському районі, та ще у Верхньодніпровську. Перед відкриттям купального сезону на всіх мають взяти проби води на аналіз. Балансоутримувач їх має зробити по 2. Якщо всі показники у нормі, пляж відкриють для відпочивальників. На результати другого аналізу чекають тільки у Нікополі. У купальний сезон такі проби необхідно робити кожного тижня. А ще перед початком сезону дно водойм неодмінно оглядають водолази. На міському пляжі повинно бути обов'язково рятувальна станція, медичний пункт. Щорічно прибережна зона, тобто сам пляж, повинен відсипатися чистим піском, встановлюватися урни, функціонувати обов'язково туалети, встановлюються душові, ногомийки, питні фонтанчики. Шкода здоров'ю за привабливою обгорткою. У центрі Дніпра провели акцію, присвячену боротьбі із курінням. З великої моделі упаковки цигарок активісти зірвали кольоровий верхній шар. Під ним ховалося зображення чорних легень. Таким чином хотіли продемонструвати – виробники тютюнових товарів вдаються до маніпуляцій, а за гламурною обгорткою – небезпека. Учасники акції поширювали листівки з інформацією про законопроект 2813. Його мета – впровадити жорсткіші правила для ринку тютюну. 31 травня світ відзначає День без тютюну. До цієї дати подібні акції проходять у багатьох містах України. По факту це наркотик, який вбиває людей, вбиває громадян, вбиває українців. Щороку він вбиває тисячі, десятки тисяч громадян України, але при цьому держава нічого не робить для того, щоб захистити нас від тютюнових виробників. На 28 учнів – 20 працівників школи. У П'ятихатському районі депутати Лихівської об'єднаної територіальної громади проголосували за ліквідацію школи у селі Байдаківка. Бо економічно невигідно. Натомість пропонують навчатися в опорній школі. Але батьки обурені. Опорний заклад освіти ремонтувати почали, але досі не завершили. А дорога до нього геть розбита. Чи знайшли спільну мову громадськість і влада? У спеціальному репортажі нашого Влада Яценка. Це школа у селі Байдаківка П'ятихатського району. З 1 вересня 2020 року її ліквідують. Так вирішили депутати Лихівської ОТГ. Про ліквідацію Байдаківської філії комунального закладу. Суд за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Не дійде вона вже тоді. Основними причинами називають низьку кількість учнів, невідповідну якість освіти та економічну невигідність. Витрати на одного учня за 2019 рік склали 74 тисячі гривень. В філії працює 12 педагогічних працівників і 8 обслуговуючих персоналів. Таким чином, на 28 дітей маємо 20 осіб працівників школи. Я розумію висновки, які зробили у селищній громаді. Але передувати ліквідації цього закладу або призупиненню його діяльності має громадське обговорення цього питання із громадою Байдаківською, з Лихівською. Селяни скаржаться, громадські обговорення не відбувалися, тож вирішили прийти на сесію селищної ради з вимогою відтермінувати розгляд цього питання. Я знаю, як вас проходить. Проходить законодавство, воно вас проходить, тому що ви викладаєте в школі все. Хто по закону своїм дітям должен обеспечувати образування? Хто должен вирішувати, як дитина отримує образування? Батьки. Ви чи батьки? Ні. Получається, ви.
А батьків не індивідуально. Я не буду відповідати. Чому? Ми згодні, наші діти будуть наїдувати. Куди ми податки платимо? Ми платимо податки для те, щоб наші люди із села з нашого працювали, а діти наші там навчалися, понімаєте? Безперечно! Знаєте що, я вас виставлю зараз із сесії за порушення порядку. Обурені та незадоволені рішенням депутатів люди покинули сесійну залу. Працівники вже закритої школи розповідають, заклад у хорошому стані. В його збереження вкладалася влада та місцеві жителі. Громада виділила гроші на котли, але встановлювали цю систему опалювальну ми самі за свої кошти. Для чого ми це робили? Обої клеяли, все цементи, це все ми робили за свій кошт. За свій, вчителі збирались, батьки збиралися, тому громада на це нам гроші не виділяла. Услов'я золоті. І надо зараз розвалити це все, закрити і все. Вон вікна, пластики, тільки встали. 2 мільйони потратили, отоплення зробили. Батьківський комітет та піклувальна рада байдаківської школи пропонують відкрити там дитячий садок. Місцева влада наразі цю пропозицію до розгляду не взяла. Ми зверталися про те, щоб відкрили нам навчально-виховний комплекс. У нас є 16 чоловік на дитячий садок віком від 2 до 6 років. Готові батьки хоч сьогодні написати заяву, що вони підуть у наш дитячий садочок. Батьків провели до опорної школи, аби вони могли на свої очі побачити стан приміщень. Частина класів відремонтована, а частина ще в стані ремонту. Невдоволення нинішнім станом установи провокувало суперечки між батьками та працівниками школи. Це тут у нас висів проектор. Я не зрозуміла. Все, хто ви? Отак. Можливо, за 3 місяці станеться якесь чудо і нам відремонтують школу. Ми на це дуже надіємося. Ми в першу чергу зацікавлені, щоб нам відремонтували школу, щоб вже діти прийшли на 1 вересня відремонтовану гарну школу. Після завершення ремонту, хоча навіть під час ремонту там створені умови для навчання, буде сучасним, повноцінним, демографічно позитивним навчальним закладом. Місцевому бюджету утримувати такий заклад легше, ніж малокомплектний. Окреме питання, яке обговорювали на сесії селищної ради – стан дороги до опорної школи. Значна частина асфальту вкрита ямами. Часом не витримувала навіть камера нашої знімальної групи. Оце один такий участок, другий, третій, теж буде такого ж плану. Продовжительністю приблизно кожен 4 кілометри. А загальна відстань десь 14 кілометрів. Ми, депутати, беремо на себе відповідальність за доставку дитини до школи. Дорога відсутня. Стань в кулачівці, що не хочу більше. Не дай Бог посунеться автобус, хто буде відповідати? Я на це не підпишуся. У департаменті освіти і науки Дніпропетровської обласної адміністрації запевняють, якщо з'явиться та кількість дітей шкільного віку, які зможуть наповнити класи байдаківської школи, її роботу буде поновлено. Тим часом батьки та працівники установи збираються подаватися до суду. Доля приміщення вже ліквідованої школи наразі невідома. Часово виїхати у нас у Холодіївки 35-40 хвилин трястися в автобусі, да? Один раз поївши, приїхати додому у 4:30 вечора. Ми будемо колективним письмом батьків і вчителів звертатися до суду. Владислав Яценко, Руслан Герасименко, Стас Коновалов. Новини 9 каналу. Завершення навчального року 2020 унікальне, як і весь сезон. 11-класники так і не повернулися за парти, і навіть прощальна лінійка пройшла дистанційно. Останній дзвоник пролунав онлайн, у Зумі або Скайпі. Але готувалися до нього так само ретельно. Святково вбрані і вчителі, і батьки, і, власне, діти. Чи вдалося дистанційне свято у 12-й гімназії Дніпра? Бачив Стас Коновалов.
Дистанційне навчання завершили онлайн-лінійками. Випускники 2020 без свята останнього дзвоника не залишились. Тільки лунає він 29 травня з комп'ютерів і смартфонів. 11 клас 12-ї гімназії класна керівниця запросила на Zoom-конференцію. Долучилися до неї і вчителі, і директорка закладу, і батьки. Дітям рекомендували бути вдома або прийти у шкільний двір. Група особливо непосидючих на дистанційну лінійку прийшла з парку Шевченка. В этом году выпускной, конечно, и последние звонки, к сожалению, в такой сложной обстановке проходят, но тем не менее хотелось бы, чтобы дети почувствовали, чтобы у них был праздник. Так же, как у нас всех были в свое время последние звонки и выпускные, то сегодня надеюсь, что все наши выпускники 2020 тоже получат положительные эмоции и ощутят вот эту вот радость от окончания учебного процесса. Вчителі підготували випускникам зворушливу короткометражку. Знайшли архівне відео та світлини від першого до останнього класів. Показали, як педагоги проводили уроки онлайн, як діти працювали дистанційно. Ми не можемо сьогодні святкувати, як планували. Але в будь-якій події можна знайти привід для оптимізму. Привід для оптимізму знайшла і випускниця Даша. Підкреслює, що обставини зробили формат їхнього останнього дзвоника унікальним. Я вважаю, що це унікально, тому що більше ні у кого такого немає. Ми єдиний рік, який проводять останній дзвінок в такому форматі. І, може бути, в далекому-далекому майбутньому це стане традицією, а ми будемо як первооткривателі. Випускник Георгій теж у гарному настрої. Каже, спостерігати за святом через телефон трошки дивно, але цікаво. Дуже странно, тому що, особливо, якщо б я зараз сидів вдома, атмосфера взагалі ніякої, і грає якась музичка на фоні странна. Але мені весело. На онлайн-лінійці 12-ї гімназії було більше 50 людей. Батьки в прямому ефірі зверталися з напуттям до дітей і подяками до вчителів. Я дуже прошу вас, щоб наші діти залишилися в ваших серцях своїми найкращими рисами. От пригадайте, які вони, який цей клас. Він не схожий на попередній і він не буде схожим на наступний. Ми хотіли відійти від стандартних лінійок. Ну, життя навчило нас відходити. Досвід цікавий і такий вимушений, скажімо так, але хочеться, щоб це був єдиний і останній такий досвід, щоб надалі все було нормально, тому що спричинило це, ну, захворювання, так, і, ну, це проблема насправді, да? Ну, тобто всі навчилися працювати онлайн, але треба повертатися в офлайн. А наступним поколінням гімназистів про унікальність випуску 2020 буде нагадувати малюнок, який залишили на пам'ять по собі цьогорічні випускники. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Одвічне питання – малюнки, мурали та графіті на стінах вулиць – це вандалізм чи мистецтво? За час карантину у Дніпрі з'явилася серія малюнків, присвячених епідемічній ситуації в світі. Наші журналісти зустрілися з автором, поговорили про ідею, а заодно вкотре спитали урбаністів – де ж межа мистецтва і вандалізму? Для когось карантин – нудьга і марна трата часу, а для когось – натхнення та стимул до змін. Відомий вуличний художник Здесь Рой періодом обмежень скористався продуктивно. Чимало стіни поверхонь міста прикрашені його муралами та графіті. А навесні 20-го року знайшовся час переосмислити напрямки творчості. Новою гілкою став стріт-арт. Так, на стінах Дніпра з'явилася нова серія малюнків. Стріт-арт – це відрізняється від графіті, від муралізму, від публічного арту. И заключается в том, чтобы донести людям, обществу, зрителю какую-то информацию или какую-то мысль. Стріт-арт можна сприймати як особливе спілкування художника з містянами. Задача митця – задати вектор, тему чи поставити запитання, а відповідь – це реакція глядачів. Они видят, они понимают, они комментируют, выкладывают в разные паблики, под низом, там, под постом очень много комментариев, они как бы ведут уже со мной диалог. Не напрямую, но уже через социальные сети, когда к ним попадает эта картинка. Возможно, в этом мое призвание какое-то, потому что я все-таки художник,
творческая личность, и мне важно, знать, о чем думает человек в той среде, где я живу. Але на заваді художньому діалогу часто стають комунальні служби чи поліція, адже фактично розмальовування стін – адміністративне правопорушення. З точки зору правил благоустройства, таких градостроїтельних речей, не можна ніяк розкрашувати здання, крім того, як його задумав архітектор. Тобто, якщо він задумав здання з акуратною кирпичною стіною, то на ній нічого не повинно з'явитися. Якщо на ній щось з'являється, то власті повинні приймати міри, шукати винних, устраняти це все. Так придумав архітектор. От так повинен виглядати город. Я за те, щоб зберегти архітектурний фасад. Але якщо він вже спорчен, якщо на ньому, не знаю, кілька місяців висить реклама наркошопа, і чому я не можу виразити там свої мислі? В основном половина моих работ по городу, которые я делаю, я вижу какой-то клевый фасад, вижу, что на нем реклама наркотиков, и просто сверху этой рекламы делаю свой стрит-арт. То есть я уже делаю какое-то вложение. Однак є успішні історії. Наприклад, всесвітньо відомий британський художник Бенксі на початку шляху теж переховувався від поліції. Проте гостро соціальні та політичні сюжети його малюнків відгукуються у суспільстві. Багато з робіт Бенксі занесли до реєстру об'єктів, що охороняються. Тут в залежності від того, що там зображено. Якщо там зображена реклама, або навіть скрита реклама, да, то яка в ній цінність для міста? А мені це мінімальні. Такі речі не повинні з'являтися, такі речі треба закрашувати. З одної сторони, це може привлекательно бути там, в соціальній темі, або це привлекательно для туристів. Тобто ніхто ніколи не закрасить Бенксі, тому що на нього ходять смотреть, іменно приїжджають в Лондон для того, щоб смотреть на його картини на вулицях, які в принципі незаконні. Тобто це такий нюанс. Власті повинні смотреть, наскільки для у нас це буде цінно. Однак правила є правила. Малювати в заборонених місцях не можна, наголошує головний художник Дніпра Сергій Білий. Якщо хтось щось нарисує на стіні, ми будемо ловити і заставляти убирати, штрафувати і уничтожати. Ви повинні, як художники, к этому бути готові. Надія Басіч, Оля Василець, Тарас Іванов та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. На цьому випуск новин завершено, але я не прощаюся. Далі прогноз погоди та актуальне інтерв'ю. Гість студії – головний лікар обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Говоримо про політику, роботу лікарні та боротьбу з коронавірусом. Наступний випуск новин дивіться о понеділок о 15:00 і вже ввечері підсумки дня з Оленою Кальяновою. А вихідними не пропустіть інші цікаві проекти моїх колег. Безпечних вам вихідних! Залишайтеся на 9-му і не хворійте.